Україна на цифрове телебачення перейде з 1 січня 2015 року. Аби дивитися телеканали у високій цифровій якості, для телевізора потрібен спеціальний адаптер, який перетворюватиме сигнал. Наприкінці березня уряд України прийняв постанову, що визначає перелік категорій громадян, які телетюнери отримують безкоштовно. Доправляє телетюнери «Укрпошта». Українським державним підприємством поштового зв'язку «Укрпошта» заключений договір з Державним комітетом телебачення і радіомовлення щодо надання цієї послуги, а саме доставка вручення посилок тюнерів за вказаними адресами. Ми отримали 745 телетюнерів, з яких 735 вручено. Ця робота щодня продовжується, ми отримуємо телетюнерів, відповідно, значить, доставляємо їх адресатам. Вага однієї посилки тюнера – 900 грамів. Кошти – один тюнер – 487 гривень. Тернопільська дирекція «Укрпошти» отримує такі посилки з Києва у контейнерах, а тоді вже відправляє у райони та села. Буде повідомлений адресат, значить, він може прийти отримати цей телетюнер на дільниці, на відділення, а якщо з тих чи інших причин він не може отримати, значить, листоноша йому доставить додому. Отака процедура отримання. Я хочу завірити, звичайно, що ті завдання, які стоять перед поштою безпосередньо перед Тернопільською дирекцією, ми справимося, значить, і щоб люди були задоволені якістю обслуговування, значить, і вчасно доставити телетюнер. Для того, аби отримати у поштовому відділенні телетюнер, достатньо взяти з собою паспорт. Ніяких додаткових документів, які підтверджують пільгу, не потрібно.